Не українка? Ольга Куриленко приголомшила заявою. Тест ДНК буцімто не виявив у неї українського коріння. Уродженка Бердянська написала про це у коментарях під фото сина. На світлині її Олександр грається із картонним танком. Цією світлиною жінка привітала користувачів із Днем Перемоги, додавши, що це привітання, мовляв, для наших. В коментарях здійнялася ціла хвиля обурень. Користувачі зауважили, що цей день не свято, а роковини пам'яті. В хід пішли згадки про національність. Хтось писав, що соромиться того, що Куриленко – українка. А зірка Бондіана відповіла, що нещодавно пройшла тест, який генетично показує походження людини. Національність виявляється за кров'ю, адже так? А тест ДНК показав, що я на 100% не українка. Української крові в мені взагалі немає. Сорі, мені взагалі все рівно, але результати були такі. Я сама здивувалась. Пізніше Ольга поточнила, що Україну і її людей дуже поважає. Але суперечки в коментарях під тим постом точаться ще й досі.